Хемілтон переміг, але я думаю, що маленьке диво все ж таки сталося в гонці, і воно стосується того, як він переміг. Ми ж до останнього кола не знали, зрештою, хто буде переможцем гонки. І Росберг робив усе можливе. І, як він сам сказав, мені б ще одне коло, я б переміг. І це вже стало інтернет-мемом. Росберг, ще одне коло, я б переміг. Вже таке було в Бахрейні, таке було і в Іспанії. Але сам факт, що Хемілтон не поїхав зі старту до перемоги, а виборов її у змаганні з Росбергом, вдруге вже в цьому сезоні, коли вони, до речі, стартували поруч, тобто коли на першому гоночному відрізку у Росберга немає завад у вигляді інших суперників, яких він обганяє, як це було в Китаї, наприклад, або як це було в Малайзії, то він дійсно може давати бій Льюісу Хемілтону. І це вже маленьке і приємне диво, що в чемпіонаті у нас є така боротьба двох пілотів на найкращій техніці, які в підсумку і розіграють цей чемпіонат. Але Хемілтон знову показав свій клас. Вже вдруге, коли він виграє таку яскраву дуель, він говорить, що я був повільніше, Ніко був весь вікенд швидше за мене, в нього була перевага, але мені вдалося перемогти. Але я спробую наступного разу виступити краще. Здавалося б, куди вже краще, перемога в кишені. Але він вкотре нагадує, що Ніко був швидше, але Ніко не виграє. І дуже яскрава була, напевно, картинка. Дві хвилини перед церемонією нагородження, коли вони опинилися в одній кімнаті перед подіумній. І, напевно, два слова між ними було, між Хемілтоном і Росбергом. Вони перекинулися двома словами і все. І мова жестів була якраз не на користь Росберга. Він вже ситий по горло такими програшами. І те, що наступна гонка Монако, це дуже добре, тому що Монако – це його домашня гонка. А поки що відзначу, що Льюіс Хемілтон вперше за 2 роки вийшов в лідери чемпіонату, 4 перемоги поспіль. За статистикою, пілоти, які вигравали 4 гонки поспіль в якомусь із чемпіонатів, ніколи не програвали цей чемпіонат. Тож такий, напевно, прогноз має бути на весь сезон.